Ми забули, що було рік тому, коли кожного дня летіли борти з пораненими, і були сотні поранених і десятки вбитих щодня. Тобто говорити, що Мінські угоди взагалі не працюють, це нечесно самими перед собою. Тому що на той момент вони дозволили нам зменшити натиск. Далі що? Далі вони припинили, вони вже стали неефективними зараз. Що нам робити? Чи вибори – це є тільки один шлях розвитку Мінських угод? Абсолютно ні. Вибори ще проводити абсолютно однозначно рано. Але можна Мінські угоди розширювати. І є приклади міжнародних стратегій, яким чином вирішувались інші конфлікти по світу. Для цього мають бути створені групи. Не тільки в тому вузькому форматі, в якому зараз працюють Мінські угоди. У нас є там люди, які залишились без медичної допомоги. У нас там є люди, які помирають. У нас там є на тих територіях онкохворі діти. У нас на тих територіях є сотні невивезених тіл. Є сотні гуманітарних питань, які потрібно вирішувати, а для цього той формат, який зараз законсервований, його потрібно розширювати. Я зверталась до президента неодноразово з проханням долучити і мене особисто, і інших людей, для того, щоб формат Мінських угод був розширений, чим більше людей будуть включені до будь-яких мирних переговорів з обох боків, тим більше шансів, що у нас буде рух вперед.